Щоб розсада ніколи не хворіла чорною ніжкою, потрібно дотримуватися цих простих правил при вирощуванні. Чорна ніжка – це грибкове захворювання, рід гнилі, збудники якої живуть у верхньому шарі ґрунту і при сприятливих умовах зразу поражають молоду розсаду. А сприятливі умови для чорної ніжки такі: густе вирощування розсади, надмірний полив, низька температура вирощування або температурні перепади. Ця хвороба не лікується, тому краще не допускати цю хворобу до своїх рослин. Для цього потрібно правильно висіювати насіння у контейнери. Відстань між насінням у ряду потрібна бути не менше 2 см, а між рядами не менше 4 см. Цього буде достатньо для нормального росту розсади. До пересаджування її з контейнеру у окремі стаканчики. Поливайте розсаду помірно. Я поливаю лише під рослини, тому що вирощую у стелажі, а між рядами не поливаю. Таким чином надлишок вологи поглинається ґрунтом між рядами. А якщо ви вирощуєте свою розсаду на підвіконні, то поливайте навпаки, тільки між рядами, щоб під рослиною на поверхні був сухий ґрунт. Але для цього на рослині повинно вже бути справжнє листя. Це означає, що коренева система вже розрослася. А також обов'язково дотримуйтесь правильного температурного режиму для вирощування розсади. Щоб вона не тягнулася, температура повинна бути не вище 22 градусів, а щоб не хворіла, не повинна опускатися нижче 16 градусів по Цельсію. Для цього вирощуйте розсаду у стелажі, а якщо вирощуєте на підвіконні, то під низ контейнеру покладіть пінопласт. А на ніч краще прибирайте розсаду з вікна. Ну а якщо розсада вже захворіла чорною ніжкою, то потрібно усі уражені рослини видалити, зупинити полив, зверху ґрунт посипати тонким шаром сухого піску і не допускати перепадів температури або зниження нижче 16 градусів. І тоді ваша розсада ніколи не буде хворіти чорною ніжкою. Я вам бажаю здорової розсади і зустрінемось у наступному відео.